учні 5 сільських шкіл Корсунь-Шевченківського району залишилися без гарячих обідів. Їх перестали видавати від початку року. Ці населені пункти входили в 4-ту зону ураження після вибуху на ЧАЕС. Тому діти тут харчувалися безкоштовно за рахунок бюджету. Але цю статтю видатків фінансувати припинили. Десятий клас Стеблівської сільської школи. На підвіконнях у школярів стоять термоси із чаєм. Це замість гарячого обіду. Від початку року цих дітей позбавили повноцінного харчування. І домашня випічка, як пиріжки і піца. Так, вона ворожки для везе зробить. Так воно корисно чи ні? Ні. Краще було в школі харчуватися. Стеблі входить у 4-ту зону ураження Чорнобильської АЕС, тому діти тут харчувалися безкоштовно. За це платила держава у вигляді соціальних дотацій. Та фінансування чомусь припинилось. Батько першокласника у розпачі. Тепер навіть дитину зі школи змушені забирати раніше. Зараз стараємося з дому. З дому давати бутерброди, от, якийсь сок, чай. От. Раніше забираємо із школи на якусь годину. Не залишаємо на продовжені дня. Директор школи показує закриту їдальню. Харчуванням дітей тут займався приватний підприємець. Персонал їдальні та обладнання винаймав він. Після того, як пішли чутки про припинення фінансування, бізнесмен відмовився годувати дітей гарячими обідами. Вони не вміють харчуватися самостійно, носити з собою ці обіди, тому що вони харчувалися так. Школа не готова до того, щоб почати харчування власними силами, тому що це треба зробити заготовки, це треба підготуватися до цього, насушити, компоти закрити, соління зробити. А так серед року, серед січня місяця нам сказали, у нас відмінили харчування. І така ситуація ще у 4 школах району. У Корсунь-Шевченківському відділенні освіти лише розводять руками. Справа у тому, що з 1 січня набув чинності закон про скасування статусу 4-ї зони ураження. Тому й усі пільги, які отримували місцеві жителі, автоматично скасовані, зокрема й дитячі. 4-ту зону відмінили. Офіційного документа я ще не бачила, на руках у мене немає. Коли буде офіційний документ, що відмінена 4-та зона, ці школи автоматично харчування переходить в наше підпорядкування. Ми просто чекаємо рішення уряду, яке прийме рішення, так і ми будемо виконувати. Та от коли це рішення ухвалять чиновники, на місцях не знають. Тим часом діти змушені замість гарячих обідів перебиватися лише бутербродами та чаєм. Марія Гаврилян, Вікка, новини.